Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового атамана Івана Сірка, зараз з нами на зв'язку. Пане Юрію, вас вітаємо. Вітаємо. Слава Україні. Героям слава, слава силам ППО безпосередньо. І дяка за цю ніч, що ми зараз можемо з вами говорити. Скажіть, будь ласка, пане Юрію, коли ми говоримо з вами про безпілотні літальні апарати, ми говоримо безпосередньо і про розвідку, і про закидання ворогів. Коли ми говоримо про дрони з боку Росії, це в першу чергу в останні, так вже сталося місяці, виникає образ шахеда, якими обстрілюють Україну. Скажіть, стає безпілотних літальних апаратів у Росії більше? Чи стають вони різноманітніше? Чи далі шахедів, мавіків нічого не йде? Ну, хоча мавіки – це тільки лінія зіткнення, лінія фронту. Що стосується противника? Противник визначає для себе розвиток БПЛА одним з пріоритетних. Відповідно, є серійне виробництво всередині Російської Федерації безпілотних літальних апаратів розвідувального типу дії, а також ударного. Тому казати про те, що противника є станом на сьогоднішній день недостача якась певна літальних засобів саме централізованого виробництва, не варто. Тут варто сконцентрувати свою увагу на тому, що за рахунок міжнародної військової допомоги, яку ми отримуємо, а також певних технічних засобів, силам оборони вдається як вражати безпілотні літальні апарати противника, так і примусово змушувати їх сідати, чим самим зменшувати кількість повітря і можливість противника моніторити наші як передові позиції, так і тилові частини. Що стосується коптерів цивільного призначення, які опановує Російська Федерація, варто зауважити, що російські окупаційні війська намагаються повністю перебрати ту модель поведінки застосування цивільних коптерів, яка є в сил оборони. Вони це роблять менш досконало, але тим не менш намагаються розвиватися. Водночас, що дуже позитивно, Україна теж не стоїть на місці, тому що в нас з'являється як серійне виробництво засобів БПЛА розвідувального типу дії, так і ударного. Плюс ми маємо повну перевагу в досвіді та в ефективності використання квадрокоптерів цивільного призначення, якими здійснюється і дорозвідка, і враження противника. А щодо протидії БПЛА і дронам, ну хоча б типу «Шахет», у нас як просувається, ну хоча б виробництво, да, якщо ми говоримо про власне виробництво, ми можемо чимось зараз похвастатися? Давайте розділимо. Якщо ми кажемо про боротьбу з шахедами, ми бачимо, наскільки потужно працює протиповітряна оборона в Україні, так? І але ми використовуємо переважно, я перепрошую, пане Юрію, використовуємо ракети, дорогоцінні ракети, а можна було б це робити набагато меншими зусиллями. Ну, ми бачимо, як працюють мобільні та комплекси, які зараз, ну, я не знаю, там влаштовувати декілька ліній, залучати і громадське населення, навчати цьому і виставляти от такі пункти, блокпости, я не знаю, на кожній багатоповерхівці. Ну, це може бути фантазія. Що стосується системи протиповітряної оборони, вона базується не тільки на дороговартісних ракетах, є і інші сили та засоби, а також ті речі, про які сказали ви, які допомагають збивати відповідно безпілотні літальні апарати противника. Тому це комплексна робота як централізованих ПВО, так і інших засобів, про які казати не варто для того, щоб не розкривати карти перед противником. Також варто зауважити, що вже є прецеденти застосування наших БПЛА для збиття безпосередньо безпілотних літальних апаратів противника. Тому в цьому напрямку Україна йде семимильними кроками і принагідно дякую всій українській нації, що підтримують сили оборони, донатять за рахунок вас, в тому числі вдається достатньо ефективно, швидко поповнювати необхідний баланс в силах оборони, в засобах БПЛА для розвідки, а також знищення цілей противника, в тому числі повітряних. Пане Юрію, за останній місяць з'явилися якісь нові вигадки від росіян, якщо ви говорите, що для них це стратегічний напрямок, розвиток ударних дронів і розвиток дронів-розвідників, чи все так само, попри те, що ворог швидко вчиться, і ви говорили в нашому ефірі, що вчаться вони в першу чергу Збройних сил України? Якщо казати про централізовані, такі як Ланцет, Куб чи Орлан, противник проводить модернізацію
Але варто зауважити, що нових зразків модернізованих в них недостатньо для ведення успішної розвідувальної та ударної діяльності. Тобто цей ліміт противника обмежений, але він намагається його масштабувати. Що стосується застосування цивільних БПЛА, противник нічого нового порівняно з тим, що використовують сили оборони, не винайшов. Тому що українська нація – це нація талановитих людей, які весь час досконалюються, придумують креативні нестандартні рішення. Російська Федерація по більшій частині перебирає їх на себе. Для цього потрібен їм певний час. Пане Юрій, і ще не можу не згадати, у нас травень закінчується, і саме в травні стало відомо, як 92-га ОМБР імені кошового атамана Івана Сірка, в якій ви служите, врятували росіянина. Як врятували? Взяли в полон за допомогою дрона. Але, звичайно, врятували, тому що він би просто загинув під обстрілами. І тоді безпосередньо Михайло Федоров сказав, що це ознака людяності. Так воно і є. Але ресурс дронів безпосередньо і ця операція, наскільки вона витратна часово і ресурсно, задіяння певної кількості дронів задля того, щоб взяти в полон одного росіянина, який готовий здаватися? Україна завжди дотримувалась правил ведення війни. Ми ніколи не застосовуємо заборонені типи боєприпасів чи не вживаємо певні дії заходи по знищенню ворога, які не передбачені правил ведення війни. Що мається на увазі? Якщо противник показав ознаки, що бажає здатися в полон, тобто відкинув зброю, жестами показав про те, що воювати більше наміру немає, чи підняв білий стяг, відповідно, сили оборони по всіх напрямках роблять максимум для того, щоб їх взяти в полон. Конкретно на тому відтинку були чіткі ознаки того, що противник воювати далі не буде. Це було обумовлено тим, що сили оборони, в тому числі 92-ї механізована бригада, знищила групу, в якій він рухався, і він зрозумів, що йому буде вірна смерть, якщо він не прийме рішення здатись в полон. Ця операція займала не більше 40 хвилин, і тут варто зауважити, що в небі було достатня кількість БПЛА для того, щоб можна було ефективно, швидко, безпечно, без втрати натиску на противника здійснити цю операцію. Ну і якою є оперативна ситуація на вашому напрямку, де ваша зона відповідальності, пане Юрію, будь ласка. Противник два тижні вже як веде достатньо активно ударні штурмові дії, але варто зауважити, що успіху немає. Водночас тим несе втрати в живій силі, в техніці. Артилеристи достатньо потужно за підтримки аерокомпоненти, тобто розвідувальних типів БПЛА, здійснюють контрбатарейну боротьбу та працюють на випередження. Також вдається забезпечити і обмежити кількість обстрілів населених пунктів прифронтових, тому що противник, коли немає успіху на лінії фронту, певну кількість боєзапасу запускає просто по цивільному населенню з цілею терору. Відповідно, 92-й механізованій бригаді, нашим сусідям, цілому силам оборони вдається ефективно проваджувати контрбатарейну боротьбу та працювати в багатьох випадках на випередження, розуміючи за рахунок розвідінформації наміри противника, підловлюючи їх в районах зосередження і наносячи по них превентивні удари, що призводить до надійної оборони наших позицій і ліквідації ворога. Уточнення, яка глибина ударів, коли ми говоримо про контрбатарейну боротьбу з нашої сторони? В залежності від типу боєприпасу, який застосовується, та гармати. Але маю сказати так, що на достатньо глибоку відстань в оперативний простір противника вдається вишукувати та або затикати, або знищувати гармати противника. Дякуємо вам за захист, за те, що долучилися до нашого ефіру. Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового атамана Івана Сірка, був з нами.